Мінометиком сопровождають, хочуть догнати. Не доженут. Ножки-то бестрі. Денді – військовослужбовець 14-ї штурмової бригади НГУ «Червона калина». Чоловік розповідає, до лав сил оборони долучився у 2019-му. Тоді проходив строкову службу в Києві. Згодом повернувся до рідної Вінницької області та підписав контракт. На війну я потрапив, грубо говоря, у 21-му році. Ми виїжджали на другу лінію на сході України на ротації. На початку війни ми виїжджали під Київ. Там ми тримали оборону, потім на Донбасі і потім вже Запорізький напрямок. Під час одного зі штурмів ворожих позицій на Донецькому напрямку разом із побратимами Денді взяв у полон вагнерівця. Нині цю історію згадує із посмішкою. Втім, каже, тоді було не так весело. Там близько півтора десятка противників, ми їх знищили. Один десь там під тілами перележав, поки ми, грубо говоря, там ходили, розбирали сектора свої. Потім вже сутеніло, ніч, він встав, він не поняв, що ми їх штурманули. У нас були російськомовні військовослужбовці, він там щось з ними говорив, потім він там почав копати, допомагати нам. Пацани, дайте лопату, ну, ми йому дали там лопату. Щось риє, риє. Потім, пацани, а що це там по-українськи? Там, фух, а ти звідки? Там Вагнер. А, ну, добре, на коліно. Відчуття такі, що як же ж ми його так пропустили. На запорізькому напрямку Денді з весни 2023 року. Каже, тут ворог більш підготовлений, ніж на Донецькому, і відрізняється тактикою. Ми їх там кришили, нова хвиля, потім там ми опять її розбили, потім опять нова хвиля. Отакі, грубо говоря, в них там були методи. А тут на запорізькому напрямку вже ми були в наступі, противник зайняв висоти, поставив протитанкові розрахунки, підготовив свою піхоту. І тут запорізький напрямок набагато важчий, ніж донецький. Під час оборони позиції на запорізькому напрямку потрапляли в оточення ворожої піхоти. Денді розповідає, тоді близько 4 годин по ним била російська артилерія, після чого противник підібрався майже впритул. Залітає БМП, обліплена десантом ворожим. Згрупірувались, вони розбились бойові порядки, вони пішли наштурмувати. Чітко, так як пише книжка, іменно класно не все вийшло. Але ми відбили тоді штурм, знищили піхоту, нас прикрила артилерія, відрізала їхні резерви. А як оказалось пізніше, коли ми вже виходили, там у нас були противники ззаді. Була ще одна БМП, яка нас об'їхала, вигрузила десант і уїхала. Але нам повезло, то, що там були теж наші хлопці, підтримка. Вони там теж знищили, грубо говоря, піхоту. Відбивали ці штурми троє. Військовослужбовець розповідає, за день до цього окупанти намагались дістати їх з бліндажа за допомогою колонки, яку підвісили на дрон. Собі почули, що звуки стрілкотні, звуки рікошетів, куль. Таке буває, коли стріляють по тобі, там характерний такий звук, що кулі свистять. Ми раз, вроді противників нема, на рацію, там, що дрон бачить? Дрон нічого не бачить, нікого немає. Мій товариш вийшов, побачив цього дрона, сказав, що до чого. З другої сторони виліз, акуратно зняв ту колонку. Нам повезло, ми не повелися. Один дрон висить з колонкою, другий дрон висить з вогами або з гранатами. З травня минулого року Денді навчає новобранців. Зокрема, викладає тактичну та бойову підготовку. Основна зброя – це наші радянські види озброєнь. Це там автомати, кулемети, АГС є, там є АГСи, автоматичні гранатомети. Ну, РПГ. Ну, це вся стрілкотня, яку піхота носить на своїх плечах. Є багато нових людей, ми їх стараємося навчити, передати їм свій досвід, якого, в принципі, вже вистачає. Аби швидше звільнити окуповані території та максимально зберегти життя військових, силам оборони необхідно більше дронів, каже Денді. Це боротьба з цими дронами. Якісь портативні реби, якісь антидронові пушки, також плащі, які не видно в тепловізор. У нас є, але у нас не в такій кількості, як у противників. А також, ну, хто б там що не говорив, але хотілося б ще більше боєприпасів до артилерії. Ну, тобто, ну, артилерія робить 70, грубо говоря, відсотків роботи. Артилерія знищує ще на підступах противника, і піхота, грубо говоря, не висовується лишній раз, не вступає лишній раз в бій, не видає свою позицію. Це краща робота в мірі. Кирина Галунова, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.